Математика, математика, це математика. Математика, математика, вчимо разом математику. Математика, вчимо разом алгебру. Добрий день! Розпочинаємо урок математики 5 клас. Проведу його я, Олена Бурдун. Тема сьогоднішнього уроку – ділення десяткового дробу на десятковий дріб. Але спочатку розв'яжемо наступну задачу. Грушу, яблуко і сливу поклали на вагу. Іван зняв з ваги грушу. Вага показала 0,23 кілограми. Поклавши грушу назад, Іван зняв яблуко. Вага показала 0,2 кілограма. Коли ж Іван зняв з ваги лише сливу, вага показала 0,29 кілограми. Яку вагу показала вага з усіма трьома фруктами? Представимо умову задачі у вигляді малюнку. Нам треба знайти, скільки важить разом груша, слива та яблуко. Слива та яблуко важить 0,23 кілограма. Груша та слива – 0,2 кілограма. А груша та яблука – 0,29 кілограма. Такі задачі розв'язуються наступним чином. Пропоную вам додати ті вирази, які ми записали під кожним малюнком. Що ми отримаємо? Два яблука, додати дві сливи, додати дві груші, і це буде 0,23, додати 0,2 і додати 0,29. Застосуємо властивість додавання і отримаємо, що 2 помножимо на суму яблука, сливи та груші, і це буде 0,72. Тепер для того, щоб знайти суму, яка записана в дужках, необхідно 0,72 поділити на 2. І отримаємо, що разом три фрукти важать 0,36 кілограми. Перш ніж перейти до вивчення нової теми, повторимо, як ми будемо ділити десятковий дріб на натуральне число. 43,52 поділимо на 17. Спочатку цілу частину 43 поділимо на 17. Візьмемо по 2. 17 помножити на 2 отримаємо 34. Різниця 9. Зносимо 5. Оскільки цифра 5 стоїть уже в дробовій частині, то в результаті ми повинні поставити кому. Ділення цілих частин закінчилося. Тепер 95 треба поділити на 17. Візьмемо по 5. 17 помножити на 5 буде 85. 95 відняти 85. Отримаємо 10, зносимо 2. 102 поділити на 17. Візьмемо по 6. 17 помножити на 6 буде 102. Ділення закінчилося. В результаті отримали 2,56. Тепер попрацюємо усно і відпрацюємо наше вміння ділити десятковий дріб на натуральне число. Вам треба зменшити десятковий дріб удвічі. У зошит, будь ласка, запишіть тільки відповіді. Впоралися. Перевіримо результат. 2,6 поділити на 2 буде 1,3. 4,2 поділити на 2 – це 2,1. 14,6 поділити на 2
буде 7,3. 10,8 поділити на 2 буде 5,4. Увага на цей приклад. 0,12 поділити на 2 буде 0,06. І останній приклад. 0,34 поділити на 2 отримаємо 0,17. Молодці! Переходимо до вивчення нового матеріалу. Щоб знайти частку двох десяткових дробів, треба: перше – перенести коми в діленому і дільнику на стільки знаків праворуч, скільки їх у дільнику після коми. Друге – поділити одержані десятковий дріб і натуральне число, як ми вже вміємо це з вами робити, не зважаючи увагу на коми. У частці поставити кому тоді, коли закінчиться ділення цілої частини. Розглянемо, як це правило діє на прикладі. 134,85 треба поділити на 15,5. У дільнику після коми стоїть одна цифра, тому ми кому повинні вправо перенести на одну цифру. Щоб результат був правильним, нам необхідно і в діленому кому перенести вправо на одну цифру. Отримаємо, що 1348,5 треба поділити на 155 на натуральне число, а це ділення ми вже можемо виконувати. Спочатку візьмемо по 8. 155 помножити на 8 буде 1240. Знаходимо різницю, буде 108. Зносимо цифру 5. Цифра 5 стоїть в дробовій частині, значить в результаті вже поставили кому. 1085 поділити на 155 візьмемо по 7. Ділення закінчилося, в результаті отримали 8,7. Це остаточний результат нашого ділення. Попрактикуємося застосовувати правила ділення десяткових дробів на прикладах. 28,8 поділимо на 1,8. Кому переносимо на один знак вправо і будемо ділити 288 на 18. Двадцять вісім поділити на 18 візьмемо по одному. Різниця. 10 зносимо 8. Візьмемо по 6. 18 помножити на 6 буде 108. Ділення закінчилося. Результат 16. 0,72 поділити на 0,9. Кому знову переносимо на одну цифру. І будемо 7,2 ділити на 9. Сім на 9 не ділиться, поставили 0. 72 поділити на 9 візьмемо по 8. 8 × 9 – 72. В результаті отримали 0,8. Наступний приклад. 12,88 поділимо на 4,6. Кому переносимо знову на одну цифру вправо? 128,8 поділимо на 46. Візьмемо по 2. 6 на 2 – 12. 1 запам'ятали. 2 помножити на 4 – 8 і 1 – 9. Знайдемо різницю. 6, 3, зносимо 8. 8 – цифра знаходиться вже в дробовій частині, значить
в результаті поставили кому, ділення цілих частин закінчилося, 368 ми повинні поділити на 46. Візьмемо по 8. Отримали 2,8. Наступний приклад. 0,14 треба поділити на 0,56. Кому перенесемо на дві цифри? 1,4 будемо ділити на 56. Один на 56 не ділиться. 0. 14 на 56 також не ділиться. Знову поставили 0. В кінець дробової частини дописали 0. 140 поділити на 56. Візьмемо по 2. Знаходимо різницю. 8, 2. Можемо дописати 0. 280 поділити на 56. Візьмемо по 5. 56 помножити на 5 якраз і буде 280. В результаті отримали 0,25. 81 ціла поділимо на 2,25. У дільнику кому треба перенести на дві цифри вправо. Зробимо це. У діленому також треба перенести кому на дві цифри вправо. Де стоїть кома у числі 81? Правильно, після одиниці. І ви знаєте, що в дробову частину ми можемо дописувати нулі стільки, скільки нам потрібно. Допишемо 2 нулі і перенесемо кому вправо на дві цифри. Отримаємо 8100 поділити на 225. Спочатку 810 поділимо на 225. Візьмемо по 3. 5 на 3 – 15. 3 на 2 – 6 і 1 запам'ятовували – 7. 3 на 2 – 6. Знайдемо різницю. 5. Зайняли одну розрядну одиницю. 10 мінус 7 – 3. Залишилося замість 8 – 7. 7 мінус 6 – 1. Знесли 0. 1350 поділити на 225. Візьмемо по 6. 6 на 5 – 30. 0 записали, 3 запам'ятали. 6 на 2 помножити – 12. І ще 3 – 15. 1 запам'ятали. 6 на 2 – 12. І 1 запам'ятовували – 13. В результаті отримали 36. І останній приклад. Одиниця поділити на 0,25. Кому треба перенести на три знаки вправо? У числі 1 кома стоїть відразу після одного цілого. Допишемо 3 нулі, дробову частину. Перенесемо кому на три знаки. Отримаємо 1000 поділити на 25. До речі, 1000 поділити на 25 – це ділення можна виконати усно. І це буде 40. І майже на кожному уроці ми з вами розв'язуємо рівняння. Розв'яжемо наступні рівняння. Y помножити на 4,9 дорівнює 2,94. Y – невідомий множник. Щоб знайти невідомий множник, нам необхідно добуток поділити на відомий множник на 4,9. 2,94 поділити на 4,9. Переносимо коми на одну цифру.
І буде 29,4 поділити на 49. Двадцять дев'ять на 49 не ділиться, 0,294 поділити на 49. Візьмемо по 5. По 6 спробуємо. 6 на 9 – 54. 6 на 4 – 24, 5 – 29. Чудово! Ділення закінчилося. І отримали, що Y дорівнює 0,6. Наступне рівняння. Y поділити на 2,3 дорівнює 5,6. У даному рівнянні невідомий Y будемо знаходити множенням. Y дорівнює 5,6 помножити на 2,3. Множення виконаємо в стовпчик. Нагадую, що числа підписуємо один під одним, як натуральні числа, не звертаючи увагу на кому. Виконуємо множення також не звертаючи увагу на кому. 3 помножити на 6 – 18. 8 записали, 1 запам'ятали. 5 помножити на 3 – 15 і 1 – 16. Тепер 2 множимо на 6. Додаємо 8, 8, 2, 1. Порахували, скільки цифр стоїть після коми в обох множниках. 1, 2. Справа в результаті. Відрахували 2 цифри і поставили кому. Отримали 12,88. Наступне рівняння більш складне, але ми також його розв'яжемо. 7,8а додати 5,4а дорівнює 3,3. Спочатку спростимо ліву частину рівняння і застосуємо розподільну властивість множення відносно додавання. 7,8 додати 5,4 і суму цих чисел помножимо на а. Дорівнює 3,3. 7,8 додати 5,4 – це буде 13,2а, дорівнює 3,3. А – невідомий множник. Для його знаходження добуток поділимо на відомий множник. 3,3 поділити на 13,2. Кому перенесли на один знак вправо. І будемо 33 ділити на 132. Тридцять три на 132 не ділиться, 0. Дописали в дробову частину 0. 330 поділити на 132. Візьмемо по 2. Віднімемо 264. Отримаємо 66. Дописали 0. 660 поділити на 132, спробуємо взяти по 5. 5 на 2 – 10, 0 записали, 1 запам'ятали. 5 на 3 – 15 і 1 – 16. 5 на 1 – 5 і 1 – 6. В результаті отримали, що А дорівнює 0,25. І останнє рівняння – Х. Відняти 0,28х дорівнює 36. В лівій частині застосуємо розподільну властивість множення відносно віднімання. Якщо ми будемо застосовувати цю властивість, то ось на першому місці замість х залишиться одиниця. Відняти 0,28 помножити на х дорівнює 36. Якщо ми від одиниці віднімемо 0,28, то отримаємо 0,72х дорівнює 36.
x будемо знаходити діленням. Тридцять шість необхідно поділити на 0,72. Перенесли кому на дві цифри вправо, у 36 дописали два нулі. 3600 поділити на 72. Будемо ділити 360 на 72. Візьмемо по 5. Отримаємо 360. А оцей 0 дописали в результат. В результаті отримали, що х дорівнює 50. Ми з вами добре попрацювали. І я вам пропоную розв'язати тепер логічну задачу. Ця задача відноситься до розділу задачі на відповідність. У пляшку, склянку, глечик і банку налили молоко, лимонад, квас і воду. Відомо, що вода і молоко не в пляшці. Посудина з лимонадом стоїть між глечиком і посудиною з квасом, а в банці – ні лимонад і ні вода. Склянка стоїть біля банки і посудини з молоком. Куди налили кожну рідину? Для того, щоб розв'язати таку задачу, можна використати наступну табличку. Поки я буду креслити табличку, спробуйте самостійно розв'язати задачу, а потім перевіримо вашу відповідь з моєю відповіддю. По горизонталі ми напишемо назви посудин. І так, у нас є пляшка, є склянка, глечик і банка. І є наступні рідини. Молоко, лимонад, квас і вода. Тепер уважно читаємо умову задачі. Відомо, що вода і молоко не в пляшці. Молоко і вода не може знаходитися в пляшці. Далі. Посудина з лимонадом стоїть між глечиком, значить лимонад вже знаходиться не в глечику. Лимонад не в глечику. І посудиною з квасом. Квас також не в глечику. А в банці ні лимонад і ні вода. Банка, тут ні лимонад і ні вода. Читаємо далі умови задачі. Склянка стоїть біля банки і посудини з молоком. Значить, молоко знаходиться не в склянці і не в банці. І тепер ми можемо точно сказати, яка рідина знаходиться в якій посудині. Молоко знаходиться в глечику. Значить, вода не може знаходитися в глечику. І вода знаходиться в склянці. Квас знаходиться в банці. Ну і лимонад знаходиться в пляшці. Якщо ви хочете вдома потренуватися розв'язувати такі задачі, то запишіть, будь ласка, умову наступної задачі. Червоний, синій, жовтий і зелений олівці лежать в чотирьох коробках по одному. Колір олівця відрізняється від кольору коробки. Відомо, що зелений олівець лежить в синій коробці, а червоний не лежить в жовтій. У якій коробці лежить кожен олівець? Сподіваюсь, що вам вдасться знайти правильну відповідь. Підсумуємо наш урок. Ми навчилися
ділити десятковий дріб на десятковий дріб, повторили операції з десятковими дробями і дізналися про один із способів розв'язання логічних задач на відповідність. Лунає дзвоник. До побачення!